Шановні і дорогі читачі і читачки, яким не став на перешкоді фірмовий львівський дощ, які сьогодні прийшли до цієї зали, де розгорталося не тільки багато дослідницьких сюжетів, а, думаю, народжувалося чимало любовних історій, я в цьому впевнений, знаю просто твердо. От. І багато інших філософських, і не тільки, де зав'язувалося щось добре і вив'язувалося також, для того, щоб стати свідками чудесної події, не кажу унікальної, бо я дуже хотів би, щоб вона не була унікальною, щоб були ще і ще. Розмови про новонароджену книжку, яку з трепетом тримаю в своїх тендітних руках, «Крилаті риби Дарини Попіл». А це означає, що ми маємо сьогодні принаймні дві головні героїні нашого вечора. Перша – це авторка, бо вона була спочатку, бо батьки її спершу народили. Це Дарина Попіл, яку ми знаємо і любимо. Прошу привітати. А друга – це ось це її новонароджене книжкове дитя з такою чудесною, натхненною назвою «Крилаті риби». Ви знаєте, певно, що це вже не перша книжка цієї авторки, власне, поетична книжка, бо крилатим рибам передували сезони слів, вони ж сезони снів. Книжка із таким подвійним дном, власне, дебютна книжка поетеси, поетки Дарини Попіл. Хоча поза тим її багатогранна творча особистість має ще й інші виміри, бо це науковиця, дослідниця досить складних проблем журналістикознавства, літературознавства, критики, культурно стурбована особистість, критикеса, яка багато пише про добрі книжки і не дуже добрі книжки. Тому часом, але я більше люблю про дуже добрі книжки писати, яка ніколи не стоїть осторонь якихось знакових подій культурного життя, яка живе дуже повним і наповненим життям, яке певною мірою лягає на папір, але не повністю, і це теж чудово. І яка дуже багато встигає, а ще більше не встигає, як кожна людина, яка багато встигає. Мені випала сьогодні скромна місія, але дуже почесна і відповідальна модерувати цей вечір. Мене звати Богдан Тихолос, і сьогодні в мене тільки одна роль. Це людина, яка дуже любить Дарину Попіл. Те, що я там був керівником її дисертації, так, те, що ми там зустрічалися в різних містах, в різних крапках земної кулі, те, що нас ще багато чого файного в'язало і в'язатиме надалі, що б там не було, це інша справа. Але я люблю, що вона робить, і тому я сьогодні тут. Так. І я певний, що ті, хто прийшов сьогодні стати свідками цієї події, прийшли з тої самої причини. Але найбільше я заздрю тим, хто прийшов і ще не любить Дарини Попіл. Тобто ви так випадково сюди втрапили, ви не знаєте, хто це, так? Ви побачили в програмі форуму, що є якась така презентація якоїсь такої книжки, вас заінтригувала назва, місце, можливість сховатися від дощу або що. Але ви сьогодні тут разом з нами, ну я вам заздрю. Тому що вас сьогодні точно стане на одну любов більше. А любові забагато не буває. Отже, пані та панове, у нас сьогодні є змога, по-перше, побачити книжку, почути авторку. Почути у її виконанні ті тексти, які склали, власне, цю другу її поетичну книжку. І стати свідками такого собі навіть синестезійного, так, музично-поетичного, акустичного дійства, яке на нас чекає. А на це все у нас разом година, а потім ще автограф-сесія. Тому я не буду затягувати вступом і скажу на сам кінець лише таке. Ага, я читав все, що написала Дарина Попіл. Я читав її попередню книжку. І мені здається, що це явище абсолютно нового порядку. Те, що ми сьогодні тримаємо в руках. Книжка, яка побачила світ у видавництві «Світчано», побачила світ завдяки зусиллям не тільки авторки, оскільки вона, напевно, не образиться, якщо я скажу, вона має в цій книжці конгеніальну співавторку. Бо ліричні тексти особливо добре гармоніюють із якимись візуальними пошуками. І ці візуальні пошуки народжені у ясній голові, і може не тільки в голові, так, ілюстраторки, дизайнерки, художниці, дуже багатогранної творчої особистості Софії Філіпчук, яку також тут вітаємо. Вони оце посідали тут в президії. А моя робота зробити так, щоб ми засиділися. Мені теж призначили місце отам за тою трибуною, але я звідти пішов геть ближче до людей, тому що ви знаєте, оте, що я тримаю в руках, це щось цілком антитрибунне. Та поезія, яка є у цій книжці, це поезія, яку не читають з трибуни. Іноді читають пошепки, іноді читають взагалі про себе.
І там є багато таких текстів, які я вже для себе не раз перечитав, і після яких завжди є якесь відлуння. От коли ти закінчуєш читати, так, і слова вже стихли. А риби безгучні, небагато не говорять. Так, а крила ще бринять. От це все, що я хотів сказати на початок, перш ніж дати слово тій, завдяки якій ми всі тут зібралися, і завдяки якій риби стали крилатими. Пані та панове, Дарина Попіль. Я насамперед хотіла подякувати тобі за таке неймовірне представлення, за цю любов всю, яка бриніла тут. І я щаслива, що ми всі тут зібралися. Особливо важливо це є, мабуть, тому, що, може, хтось знає, хтось не знає. Я не живу постійно в Україні у Львові. Я приїжджаю часто додому, але, власне, символ наших крилатих риб – це якийсь такий символ, який філософський доволі, бо ця крилата риба, вона намагається, якби, бути справжньою, хоча насправді вона не справжня, вона вигадана, вона літає поміж різними країнами, вона хоче, щоб їй все вдавалося, але їй не завжди це вдається. Але ми пробуємо. І взагалі я, може, швидко скажу, звідки взялися ці риби, ці крилаті риби. В нашій першій збірці з Софійкою був такий один вірш, називався «Як велика риба кольору засмаглого сонця». Цей образ риби, власне, прийшов до мене, коли я була у Варшаві вже, жила, здається, рік. І мене якось дуже захопив цей образ риби, яка згодом стала крилатою. Вона хоче осягнути щось більше в цьому житті, не сидіти тільки в воді, вона хоче літати. І ця друга назва, Софійка, ти пам'ятаєш взагалі, як це ми дійшли до того, що це мають бути саме крилаті риби? Бо я не дуже, воно якось так... Так, воно прийшло десь так зверху до нас, і взагалі після першої книжки я не пам'ятаю, чи ми зразу хотіли робити другу. Бо ми були такі, ми були змучені, ми були... Ну, це був дуже гарний досвід, але це не так просто зробити книгу, самим написати, намалювати. Але пройшло скільки там рочків, ну, з 2017-го трошки часу пройшло. І ми вирішили, ні, треба робити, бо в нас то файно вийшло, файно написалось, файно намалювалось. Зробили ми довго це, але ми це зробили. Не без допомоги, не без підтримки, і ми дуже вдячні видавництву «Свічаду», що вони втілили наші ці прекрасні ідеї, малюнки, що ця книжка виглядає так, як вона виглядає, бо вона виглядає не так, як було в мене в голові, вона виглядає ліпше. І я думаю, що це дуже круто. Загалом, я знаю, що багато хто не любить поезію, або, ну, може, ще не знає, що любить. Але я єдине, що хотіла сказати, що ці тексти тут, вони, це є і не цілком поезія, це така є розмова. Розмова з різними світами, розмова з духовним, розмова з природним, розмова з чоловіками, з жінками, з Богом. Тут є багато текстів неримованих, бо вони написалися мені саме так, як вони написалися. Я думаю, що вони, власне, такими мають бути. Тому, якщо ви не любите поезію, не бійтесь. Це не зовсім поезія, воно просто якісь такі історії. От зараз модний в нас є сторітелінг, так? Ця книжка, це, її можна сприймати як одну велику історію, поділену на різні розділи, але вона оповідає щось одне. Роль жінки в нашому сучасному світі, як вона себе шукає поміж різними світами. Привіт-привіт. І тому я надіюся, що вам відгукнеться щось з цих текстів, а ще більше я теж надіюся, що вам сподобаються неймовірні малюнки Софійки. І Софійка, просто як воно, тобто ти коли це малювала, ти бачила кожен текст якось окремо і тобі приходила якась ідея? Так, ні, насправді ми можемо далі ще вести розмову, але взагалі я хочу просто, щоб... Так, ти два слова сказала про, про те, як тобі вдавалося дати тим текстам оці їхні лиця. А ще можеш сказати, чи тобі більше подобалося з першою книжкою, чи з другою. І чи ми робимо третю книжку, давайте її спитаємо.
Софія Кирчук. Останній раз ти купала магістерський диплом, тому я надіюсь, я не зумлюю. Так, чи ми будемо робити третю книжку? Добре. Тож, так, почнемо серйозно. Коли я читала ці вірші, коли мені Дарина скинула вже файли готові до друку, я подумала, о, Дарина виросла, і це дуже відчутно, і я вже читала просто поезії дорослої такої поетеси. Ну, мені було дуже велика відповідальність, щоб я теж виросла. Я ще ніби не планувала. От. І я думала, що ці всі образи, вони не були такі, оскільки вірші, вони настільки глибокі і там, тобто по-різному настрої перед як у морі. Буває, що буває спокійне сонце світить, так само і ця поезія. Вона настільки багатогранна була. Тому я не хотіла прив'язати до якогось образу і таким чином використовувала бахи, тобто щоб це була жива ілюстрація, живий будинок, навіть такий живописний. Бо хто знає з тих моїх ілюстрацій, це зовсім ну, такий, можна навіть не впізнати, що це ну, мій потяг. Тож я надіюся, що мені вдалося. Дякую. Красне товариство. Ви можете обійматися, цілуватися вже можна. От, красне товариство. Мені дуже подобалося у тому вступному слові Дарці, Дарциному, так, і в тому, що говорила Софія, оце творче «ми», яке ні в який спосіб не нівелює унікальності кожного «я» і самобутності. Але відверто кажучи, от приклад, коли це «ми» існує і так гармонійно працює, а не тільки декларує, що воно є, так, цей приклад заслуговує на окрему відзнаку, як на мене. Тому що коли маємо готовий продукт, так, книжку як результат співпраці. Авторки, поетки, зараз які я знову дам слово, бо її було трохи замало, як для початку. От, ілюстраторки, редакторів, тих людей, які робили світлину, так, а автором цієї світлини є. П'ятер Августин, хлопець з Польщі, з яким ми познайомились в Магдебурзі. Тобто він неймовірно тішиться, що він хоч не читає кирилицею і не знає української мови, але він просто неймовірно щасливий з того, що його фотографія на книжці, він вчить українську мову зараз, щоб читати ці вірші. Я вважаю, що нічого в житті не відбувається просто так. І вся ця книжка – це доказ того, як просто планети стають так, як вони мають стати, і виходить якийсь гарний, крутий проєкт. Отже, ця книжка народжена не тільки з «я» і його глибин, але і з цього дуже гармонійного «ми», про яке йшлося. Але це не ще ширше, бо вона має таку присвяту до присвяти, і в цій присвяті є ціла родина. І це надзвичайно приємно. Це дуже родинна книжка. В ній багато є самотності насправді, і в ній багато є суму. І поезія дуже часто народжується із самотності, і суму. Це правда. От, але ця самотність поетична і цей поетичний сум можливі тоді, коли є інший досвід, коли є досвід родинного тепла. І цьому досвіду родинного тепла ця книга завдячує не меншою мірою, на моє глибоке переконання, ніж досвіду мандрів, ніж досвіду перебування між світами. І я хотів би, щоб ця подяка, яка тут є, передусім, вона ще перед навіть титулом книжки. Аби вона також тут була почута, я не буду її цитувати, бо вона має лунати із уст самої авторки, але якби не мама Тетяна, і не тато Юрій, і не чоловік Олександр, і не бабусі Тетяна Яна Теодозія, і навіть не улюблена такса Мавра, хресні батьки Оксана і Віктор, і вся родина, ну і зрозуміло, Софія Філіпчук, Мирослав Трофимук-молодший, який тут ще при роботі зараз долучиться. Коротше, якби не всі ці люди, які люблять авторку і те, що вона роблять, то книжка ця б не з'явилася. І хай їм сьогодні також буде святково. Навіть тим, хто сьогодні тут не є, хай їм там десь гикнеться, зокрема і авторці передмови. Ні, та гикнеться в доброму сенсі, хай вони згадають так. Хай ох осіпнеться до чогось доброго, так? Марії Кривенко.
Ця книжка має передмову авторства Марії Кривенко, яку також вдячно тут згадаємо. Але Дарина ще не все сказала в вступному слові. Я би не було забагато мене, то я до її. Ну, я, власне, хотіла сказати, це зрозуміло, що я дякую всім найближчим людям за підтримку, але, власне, я хотіла би згадати передмову пані Марії Кривенко, бо це якось вперше тверезо я подивилась на свої вірші ніби як збоку, коли її прочитала, їх прочитала теж поетка, людина дуже цікава, і я просто, ну, плакала, я була дуже зворушена від цієї передмови, тому що, ну, це було таке дуже глибоке прочитання. Єдине теж, в цей момент я зрозуміла, що все-таки в моїй поезії, мабуть, часто переважають якісь мінорні ноти, але я би хотіла сказати, що це такий світлий смуток часто. І насправді поезія, мені здається, найкраще пишеться, власне, тоді, коли ці емоції є якісь такі, меланхолія. Ну, це не є такий трагізм, не знаю, але просто от мені добре пишеться, коли мені так по-осінньому сумно, ось так, як зараз у нас є вересень, правильна погода, так. І я, ну, безмежно вдячна всім причетним до цієї книги і теж вдячна вам всім, що ви зараз тут є. Я не очікувала, що так багато людей прийде. І просто я зворушена, дякую. Тобі знов дякую теж. Мені радо. Товариство, я ще не відпрацював, дякую за скоро. От, скажу таке. Поза тим, що ми вже знаємо про цю книжку, бо ще ж не всі в руках тримали, правда? Є ще те, чого ми не знаємо. І те, що певною мірою конденсує той сенс, який закладений в всіх цих текстах, бо вони всі мають спільний знаменник. Знаєте, є два поняття у літературознавстві. Поетична збірка і поетична книжка, книга поезії. Так? І вони відрізняються цілісністю. Збірка – це коли от зібрав те, що там написав жужмом, перев'язав перевеслом і видав. Таких є чимало. І вони теж мають право на існування, як така собі картіограма життя внутрішнього автора. Але є книга, яка укладається, як певна мозаїка із маленьких шматочків, і вони разом несуть певний цілісний меседж, який може бути відчитаний дуже по-різному, бо у добрій книжці завжди багато між рядками і поза рядками. І це добра книжка, в ній багато простору. В ній легко і вільно дихається, і тому літається. Рибам взагалі не так легко літати. А щоб вони вільно літали, ну, то мусить бути якийсь трошки простір. І, напевно, те, що нас усіх надихає, це дуже часто саме простір. Простір, куди ми можемо проєктувати себе, свої бажання, свої задуми. Простір моря, простір неба, так? Простір поезії, врешті-решт. І от серед цього простору є ось ці слова, які, напевно, дуже важливі для самої авторки. І цього разу їх зацитую такий я. Присвячую книгу усім, хто вже знайшов свої крила і намагається їх вберегти у подорожах поміж світами і країнами, і тим, хто ще їх шукає. Мені здається, що чималий досвід себе шукання стоїть за ось цими словами. І я думаю, що авторка першої книжки, напевно, не могла б ще їх написати. І вона тут, знаєте, за що найбільше переживає? Я вам зраджу великий секрет. Щоб ми її не перехвалили. Ні, вона хоче, щоб ми були до неї щирі. От, але здорова доза самоіронії притаманна її творчій натурі, ми про це знаємо. Тому одразу скажу, якби ви її не хвалили, не перехвалите. Але вона трохи переживає, щоб ми раптом тут не канонізували і не увінчали лаврами. Я сьогодні, до речі, забув лавровий вінок. Перепрошую, вже якось іншим разом. От. Але я знаю таке, і вона не дасть мені збрехати. Я, як літературознавець, так читав її тексти давно. Але майже не хвалив. Та вона, може, десь сподівалася. І десь, може, їй десь навіть внутрішньо було трохи якось образливо, що щось холєра не хвалить. От. Але в мене було відчуття, що вона ще доростає, скажу прямо, от, що вона ще доростає сама до себе. І що те, що є, це все таке дуже гарне, багатонадійне, енергійне, світле, радісне учнівство. І це учнівство мусило бути, бо без цього учнівства не було б того, що є зараз. Але це ті тексти, які я вже готовий хвалити, або краще ні. Краще не хвалити, а просто читати. І ті тексти, які я вам не прочитаю, які для мене найдорожчі з цієї книжки, я не прочитаю, бо мені вони занадто глибоко звучать, бо вони занадто інтимні, бо вони для мене найважливіші.
А інші нехай звучать голосом авторки. Дякую дуже. І Мирослава. Ми зараз хочемо трохи почитати тексти. Ми з Мирославом спеціально вибирали. До речі, було дуже тяжко обрати щось таке, щоб воно теж розповідало якусь історію із різних розділів. До речі, чого я точно навчилася в науковій роботі при дисертації, яку ми писали, ну, я робила під твоїм, ну, під твоїм керівництвом, це, власне, структурувати тексти, ділити на розділи, думати, як воно має бути, як воно має виглядати, безкінечну кількість разів перечитувати свої тексти. Це все корисні навики. Як мінімум, дисертація мені пригодилася в тому, щоб потім писати книги. І це дуже добре. Зараз ми трошечки вам почитаємо, а потім ще буде час на питання, на автографи, на обійми, на вино. Ластівка коло серця виє тихо гніздо і питає ніжно, чи буде в мене у грудях цього літа нарешті тепло. Пташко люба, сонце його задалеко, холодна ріка заблизько. Ховайся поки у груди до іншої долі. Привіт, каже мені чорна орхідея, що живе у мене в грудях. Вона сумна і мовчазна, але розмовляє зі мною іноді на зміни погоди і при повному місяці. Розповідає про те, що мріяла бути би трояндою або незабудкою, мешкати у просторих палацах або вічнозеленому саду, а не тліти в мене у грудях і перетворювати свої мрії у пил і порох. Орхідея каже, що хотіла вивчити мови інших квітів і дерев, перекладати їхні шепотіння, зближувати різні рослинні світи, множити красу, пояснювати її. Найбільше чорна орхідея у мене в грудях хотіла перекладати мову квітів для людей. Але щось пішло не так. Вона народилась не в тому місці і не в той час. Я не надто люблю її. І знаю, вона тисне мені на серце. Від її різкого аромату мене піднуджує і з'являється алергія. Я можу лише деколи її послухати, оповісти іншим про її світ. Я не знаю, як її витнути, так, щоб вона не померла. Кожен носить свою квітку коло серця. Іноді цікаво, у кого в грудях живу я? Бог приходив до мене, поки я міцно спала. Холодив на завтра в душі спекотну погоду. Промовляв наді мною добрі серпневі молитви. Під
підливав в мене віри, до квітів свячену воду. Бог питав, чи знаю, що серця мого тривога розрослась вже до стелі і в стіни вплітає коси. Вона дуже тяжка, бо родилася надто довго із страхів та непевностей вічно голодних і босих. Бог сказав, що я можу прогнати непроханих гостей, запустити яскраве світло у тіло і свідомість. Треба просто любити, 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 любити Бога в небі і в інших, і в світі, і собі натомість. Подвійне серце. Ці протяги поміж містами ніколи не стануть меншими. І відстані поміж життями, мабуть, вже не полегшають. У домі якось по-іншому звучать ті самі голоси. Не змінились лиш твої дитячі, безпечні сни. А може не змінилась і ти? Так само порох танцює на світлі з вікна. Так само приємно торкатись маминого лиця. Все ще губиш помади і гумки для волосся, а низький голос батька тримає баланс у твоїй епосі. Та простір поміж країнами ниє, як на погоду. У тебе алергія незрозуміла вже на яке повітря і воду. Наче все як було, але двері вокзалу, ніж рідне вікно, швидше тебе упізнають. І ти їдеш вкотре додому з найтяжчою своєю торбою, подвійним серцем для двох життів і душею кольору обрію. Скільки нерозказаних історій плаває у цьому морі. А я риба, забери мене з собою. Кричить хвиля, що любить прикидатися кимось іншим, може більше живим і більше німим. А я би у цій воді хотіла втопити вдавання душі і тіла, залишити любов на і в голові, і врешті відшукати у цьому багряному позасезонні справжню причетність, як сивину у скронях. Це насправді не страшно бачити справжність і бути хвилею тоді, коли ти хвиля. Чоловіки забувають жінок, помившись дешевим милом, йдучи до сну чистими янголами, п'яними чи тверезими, це неважливо. Чоловіки забувають жінок, тягнуть вітри сумні до серця, не плачучи і не страждаючи, лиш би запах минулого стерся. Чоловіки забувають жінок, говорячи на ніч із стелями, про те, що все, що було, опише за них Євангеліє. Жінки усе пам'ятають, їх сни від цього сивішають, щоб тінями осідати на сильних мужчин обличчях. Ти і я за одним столом, з різних сторін і кутів. Наче в касті я махну рукавом, і будуть наїдки і вина, розмови і радість. Наші статуї оживуть, заворушаться уста, і ми проженемо старість. Ти і я за одним столом, змиваємо сивину з кришталю. Вчимося дихати разом, ти п'єш по столі кулаком, і все завмирає. Ми знову чужинці собі, ти і я за одним столом, ти і я, ти і я. Одного травневого вечора мені безбожно захочеться квітів,
зеленими тілами і духмяними головами, з кольоровими щічками і голими вологами від води ступнями. Я буду торкатись їх стебел і думати собі про все на світі, але найбільше про крису мити, що проходять надто швидко, про життя метеликів, що також люблять квіти, і про те, що крила метеликів зникають ще до того, як постаріти і стати сивими. Я думатиму про крису моря, на яке завжди починаю хотіти також десь у травні. Хотіти так сильно, що в роті робиться солоно від майже реального присмаку хвиль. Не змовляючи, сховаємо домашні капці до шафи і починаємо ходити босами по квартирі, аби відчути себе ближче до землі, з якої родяться квіти, і на якій помирають ті, хто не дістався до моря. У землі заховано стільки краси, проте ще більше краси з неї народжується. Одного травневого вечора мені безбожно захочеться квітів, але замість них ти принесеш кількох рибин. Ми будемо їсти їх і сміятись, і вірити, що наші крила донесуть нас до старості, а помремо ми метеликами над безмежним морем. Він питав її, скільки ще бастіонів я маю врятувати, щоб повернутись до тебе, вдихати аромат твого волосся, засинати за бажанням, непотребою. Скільки ще життів я маю оплакати у цій дивній війні, що затуляє очі смертю, затуляє мене від тебе. А я би просто хотів знати, яку білизну ти вдягнула сьогодні, і чи завтра твої очі будуть переливатись блакитним чи зеленим. Він питав про сміх, який він тепер на смак, чи не гірчить і не відгонить кров'ю. Питав про все, бо питати – значить жити, сподіватись на щось, бо питати – це чекати, а значить бути, дихати в проміжку між питанням і відповіддю. Найбільше він боявся, що в якийсь момент в неї закінчаться відповіді. Тоді в нього закінчаться кулі, і все втратить сенс. Перемога і свобода, віра і щастя. Але вона щоразу відповідала. І завтра приходила, він заряджав свої кулемети і точно знав, що житиме. Принаймні до наступного питання. А як пощастить, то й до відповіді. Чоловік казав жінці, тримайся за моє плече, я вбережу тебе від всіх штормів і лавин. Чоловік казав жінці, люби мене міцно, і я витягну твоє серце із самотніх глибин. Чоловік казав жінці, коли я спатиму від ворога, охороняй мої сни. Жінка мовчала і думала про те, що його слова залишають сліди. У тих слідах вона піде шукати себе і своє стигле серце. Жінка мовчала. І голос чоловіка потрохи зникав і стерся. Жінка хотіла знати, не чути, не бачити. Жінка хотіла не словом, ділом бути освячена. Ці демони тобі до лиця. Коли світло спадає рожевими тінями, і вода у колодязях тверне маленькими скалами. Обриси їх проступають у твоєму волосі, малірують його спершу зовсім невинними вогниками. А потім приходить він, найсумніший із твоїх частково приручених дияволів. Лягає тобі поміж грудей, акуратно викопує з тебе квіти і садить на їхнє місце пекучі вуглинки жалів.
Йому потрібна послідовниця, в якій він би посіяв найкращий на всю осінь, найбагряніший смуток. Вчитись ніколи не пізно, думаєш ти, і вже знаєш, що тобі потрібний інший наставник, такий, що зміг без тебе виростити могутнє, вічно зелене дерево. Ноги тобі не виростуть знища, якщо не навчишся спершу ходити морями глибокими думкою. Хай лине у дивні світи кольоровою птахою, що окрім крил і маленьких ніг, матиме теж плавники і риб'ячий хвіст. Кораблику, кораблику, щоб міг ти вийти на сушу і підійнятись у небо, і врешті бути собою. Якщо тікатимеш з казки своєї у нашу реальність, не забудь золоті черевички, тут завжди холодно і дорого. Іноді вітер заносить у скроні чужі думки і спогади. Ось я в траві, біля ріки, голі плечі і ноги. Тепла піч, стіна з ліжником, квашу капусту з бабусею. Замить сиджу поміж гір у старій гуцульській хустці. Відбуваю риболовлю окунем під водою. Боюсь на світ показатись із не надто новою лускою. Вороном заглядаю у вікна чужих побачень. Деревом відчуваю землі космічне значення. Вітер сіє у нас багато маленьких всесвітів. Навчитись би їх ростити в собі, щоб крізь життя пронести. Новими липами тягнешся до узбіччя, де вже відходить вересень. А я ще не вийшла до тебе. Кохай мене, не кохай. Малюю тебе триптихом. Розвішую на трьох сторонах світу, бо четвертої в нас немає. Послухай, коли жайворонок на твоєму плечі тричі проспіває ку, і перетвориться на зозулю, я перетворюсь на тебе назавжди. Моя золота рибка висохла на сонці. Ношу її в кишені або торбі, як оберіг від злих очей. Хвіст її твердим ножем із плавниками спроміння громовідводи від темних фей. Від дощів рибка в кишені починає оживати і кашляти. Каже, від золота дере у горлі. Просить зробити її звичайною, а потім завмирає, не діставшись до свого моря. Через деякий час зсихається до малого зливка золота. За мрію віддаю, недорого. Дуже вам всім дякуємо! Пані та панове, дорога родина, Дарина Попіль і Мирослав Трофимук-молодший. Я не до кінця певен, але коли Фрідріх Ніцше писав про народження трагедії з духу музики, він, напевно, мав ширшу тезу – поезії з духу музики. От ця поезія точно з духу музики народжена, хоча, напевно, і та поезія, і та музика не меншою мірою народжені з тиші.
Але до тиші ще трохи залишається часу. І маємо змогу збурити її своїми голосами, уже визрілими і достиглими. Тому якщо хтось уже має готові чи міркування, запитання, репліки, то це саме та мить, коли ви маєте змогу поділитися ними не тільки з Всесвітом, але й з нами, грішниками. Або зараз, а потім вже то буде перетанцьовування і всі до хати. Все, товариство. Хто хотів би сказати слово, чи є такі, чи вже достигли до публічних виступів? Будь ласка, ходіть, але ходіть ближче, щоб вас бачили, чули. Та... Ну, добре, давайте. Йо. Я після музики, то я нічого не чую. Я, по-перше, хочу сказати, що це чарівна жінка, яка задала питання. Це Ольга Ткаченко, і вона написала неймовірну рецензію першу на книгу нашу. І, власне, теж... Браво! Браво! Хороше дуже питання, бо коли я читала цю рецензію, я знову ж таки, так само, як було з передмовою пані Марії, я подивилась, так знаєте, як над своїм тілом так просто вилітаєш і дивишся на себе збоку, і так само з цими текстами. Я не задумувалася над тим, що в мене так багато рослинних мотивів, дерев, коріння, оцього всього такого якогось. От, але зрештою тут є розділ, розмова з... Як воно, з природнім, бачите, я вже навіть не пам'ятаю. І насправді, я не знаю, в нас всіх є якісь такі в житті речі, завдяки яким ми відчуваємо себе щасливими, якісь наші антидепресанти. Для мене, мабуть, це є, власне, природа, гори, море, вода, звідси ці ж риби і все інше. Якщо я не маю до цього доступу, я стаю нещасливою. Якщо я можу посидіти десь на траві, не знаю, подивитись на воду, на наші там Карпати, я стаю щасливішою, мабуть, через те, десь ці постійно мотиви, коли, можливо, мені бракує в житті цієї природи, я її просто малюю словами, ну, в текстах, отак. Чи сувора рецензентка задоволена відповіддю? Задоволена. Будь ласка, які ще запитання, міркування, хто хотів би? Прошу. Можна і ближче. З Богом. Перепрошую, в нас, на жаль, першої збірки вже взагалі нема, саме тому ми зараз вирішили надрукувати більше, щоб просто були у нас ще ці книжки. Тому так. Дуже-дуже дякую, дуже приємно. У нас завершується час. Товариство, час не за це ресурс насправді не вичерпний, хіба не смертних людей, а тут була розмова з видимим і невидимим. Я навіть не знаю, котрої розмови було більше.
З видимим чи з невидимим? Для мене, певно, що з невидимим. Так що не лише в коріннях, і травах, і штуках. Прошу? Можна, так. Я правом модератора надаю час для останнього запитання. Прошу. Дякую. Я думаю, що так, бо раніше я більше писала, ну не то, що навіть для себе, все одно це було як більше сублімація, розмова з собою. Зараз мені здається, що я зрозуміла, що цей голос можна, власне, використовувати в діалогах різних зі світом, з людьми, розказати оцю свою історію, про яку я говорю. Я вдячна, що вдалося нам розказати її в цій книжці. І, мабуть, я серйозніше почала ставитись до поезії, до того, що я, власне, її пишу. Що це не просто вже якісь такі дитячі забавки собі, а що це щось таке вже от, якось так. Пані та панове, оскільки було анонсовано, що то останнє питання в рамках отої частини нашого спілкування, бо, наскільки я знаю, буде ще фаза, і, може, навіть іще насиченіше, іще приємніше, от, і оскільки час, хоча ресурс є нескінченний, але букфорумний час покраєний на кавалки, і кавалочки такі досить куценькі, то я, напевно, мушу таки виконати свою невдячну місію, яку поклала доля і Дарина на мої тендітні плечі, власне, і промедрувати це до кінця. І кожна презентація добра, нагадаю вам, з усім притаманним мені нахабством, як однією з найбільших моїх чеснот, коли вона завершується відсутніми примірниками книжки, яку принесли на цю презентацію. Тому, оскільки час – ресурс скінченний, як тут нам наголосили, то маєте на увазі, що іншої такої нагоди, кращої такої нагоди, аби придбати книжку Дарини Попіль, так, із чудесною назвою «Крилаті риби», у вас просто не буде більше ніколи. От. І такого вечора не буде в такій бібліотеці, і такого львівського дощу. Ні, може буде щось інакше, але буде не таке. А я на сам кінець процитую останній абзац, дуже короткий, із передмови до книжки Дарини Попіль «Крилаті риби» авторства Марії Кривенко. Цитата. Відважна крилата рибина, ах, і вона перед нами, виривається зі звичної для неї водної стихії і летить у повітрі, виблискуючи лускою. Цей політ, сповнений ризику, запрограмований на перемогу. Отже, лети, Даринко. Дякую. Автограф-сесія де буде? Тут? У нас ще є час. Час на автограф-сесію у нас є тут чи нема? Я знаю, що він є. Ну, автограф-сесію починаємо тут, Дарус Лодерені. Починаємо тут автограф-сесію. Якщо не встигнемо, то запрошуємо всіх потім поверхом вище на келішок вина і файну розмову. Можемо почати там тут, а там продовжуємо.